Сьогодні почуємо про цікаві проєкти канадсько-української фундації «Відії» уступаючого голови Віктора Гетманчука. Ідеї, зусилля, успіх. Спонсоровані Українською кредитовою спілкою. Вітаємо вас, дорогі глядачі, на українській телемережі «Контакт». Сьогодні знову радо вітаємо на наші екрани президента канадсько-української фундації пана Віктора Гетманчука, щоб розказав нам про надзвичайно цікаві міжнародні проєкти, якими провадить ця інституція. Пане Віктор, вітаємо вас. Дякую. Останнього разу на програмі ви нам розказували, так зачепили нашу увагу трьома проєктами, які ви провадите. І один з них був проєкт із Sunnybrook Hospital. Може, ви б могли згадати дещо, як цей проєкт продовжується, чи як він має виглядати? Дуже дякую за нагоду, щоб ваші слухачі зрозуміли, що ми далі робимо. Як ви знаєте, КАФ вже 6 місяців був на Україні. Ми були в Києві і в Одесі, в військових шпиталях. А тепер ми хотіли, щоб на захід прийти, і львівський шпиталь погодився. І ми знайшли нового фундатора, то є The Sunnybrook Hospital Foundation, і ми на 3 роки з ними зробили контракт, щоб ми продовжували нашу працю with the surgical missions. І ми вже виконали одну місію минулого року, і дуже нам успішно то пішло в Львові. Ми на тиждень, як ви знаєте, приїжджаємо, і замість пацієнтів служити цього разу, ми фактично переходимо на наукову позицію, де ми хочемо якнайбільше лікарів в Україні вивчити про наші справи. І ми маємо в тому тижні один день такий семінар, і ми 138 лікарів з цілої України привезли, що спеціалізуються в тій справі, і ми хочемо далі продовжувати. Через COVID і через пандемік лікарі з Sunnybrook не можуть виїжджати з Канади. Аж на другий рік, в травні 2021 року, буде наша друга місія. І ми дуже очікуємо, щоб далі то продовжувати. То надзвичайно цікавий проєкт. А також чуємо, що ви маєте із проєктом «Джерелом» тепер нову співпрацю. Так, ми також. «Джерело», як ви знаєте, вже 25 років існує. І їхній будинок був будований в частинах. І то так, як такий лего, то вони то все будували, і всі частини не працюють правильно. Дах тече, вода в пивницю заливається. То ми зробили капітальний ремонт, проєкт, і вже гроші зібрані, але через той пандемік наші німецькі партнери не можуть ще приїхати. Отже, ми будемо проголошувати, як вже пандемік кінчиться, точно, що ми там будемо робити, щоб на слідчі 25 років джерело існувало і робило свою роботу. А пане Віктор, також ще один цікавий проєкт про психологічну поміч жінкам, які на передовій війні Східній Україні віддавали свій час. Так, ми вже рік маємо такий pilot project в Києві. Ми маємо там організацію, називається Open Doors, відкриті двері. І вони вживають підходи з Канади і Америки щодо PTSD treatment. Ті жінки чи вояки вертаються із фронту, і вони переживають, як то знову вертатися до суспільства. І ми виложили програму, і ми вже 30 вояків перейшли ту програму. І воно таке було добре, що ми вже знову на рік продовжуємо ту програму. І ми будемо більш робити до вас звіт, як ми будемо мати результати. Ми міряємо, який то є їхній стан психологічний перед тим, як вони починають курс, і тоді перевіряємо, як вони кінчають той курс. І ми віримо лише, що то має бути an evidence-based treatment, бо інакше
лише сходитися і чайок пити, і каву пити. Ну, то конкретні є підходи, і ми хочемо їх, щоб в Україні вони тим орієнтувалися. Пане Віктор, дуже дякуємо за таку детальну і змістовну презентацію про вашу працю. Надзвичайно важлива ваша праця. І, напевно, будемо далі слідкувати за вашим прогресом і за вашим успіхом. Дорогі глядачі, це розмова із президентом Канадсько-Української фундації паном Віктором Гетьманчуком. Ідеї, зусилля, успіх. Спонсоровані Українською кредитовою спілкою. Недовго після цього запису про діяльність Канадсько-Української фундації пан Віктор Гетьманчук завершив свою каденцію як президент цієї фундації. Дякуємо пану Віктору за взірцеве керівництво цієї важливої добродійної установи.